Ці важливі події. Остап Друзов, перше запитання до вас, воно буде загалом таке філософське, тому що багато хто говорить, що День Незалежності, 31-й День Незалежності у 22-му році є, можливо, найважливішим Днем Незалежності, найкривавішим, але й найважливішим за історію нашого існування. Ви погоджуєтесь з такою думкою? Воно взагалі по багатьох питаннях, напевно, най. Тому що воно і найгостріше, і найзмістовніше, і найцінніше, і найсимволічніше, і найповніше. І багато най я можу продовжити, бо мені здається, якраз ось вчора дуже багато наших співвітчизників нарешті повною мірою відчули ось щастя мати свою державу, вкладати в неї українські сенси і насичувати, власне, українськими сенсами все те, що вони раніше, ризикну припустити, сприймали як належне, погоджувалися на таку декоративну незалежність, де попри всю атрибутику, насправді сенсами ніхто не займався, а навпаки, український рух завжди пригальмовувався. І, власне, вчора, мені здається, дуже символічним якраз є оце відчуття, найгостріше відчуття цінності незалежності. І це не лише через війну, і не лише через неї. Це через те, що, напевно, багато людей самі вжахнулися від отої власної бездіяльності попередні 30 років, коли в державотворчість були включені дуже, скажімо так, малий прошарок таких ідеологічних людей, а більшість обивателів просто її сприймала як якусь об'єктивну реальність за вікном, яка вже ніколи не буде піддана сумніву, яка вже не буде ніколи ніким оскаржена. І от ми просто собі жили, попри те, що політики займалися державними справами, а ми своїми приватними. І незалежність була такою декорацією для мільйонів приватних, маленьких життів, які далі з свого порогу не виходили. І от коли вони вийшли в цей ранок 24 лютого, нарешті ми зрозуміли, що наша домівка – це не ті стіни, які ми собі вмеблювали там і килимами завішали, а, власне, вся країна. І відчуття авторства на свою країну, ось такі дні, в такі дні воно дуже стає цінним і гострим. Абсолютно випадково, це символічно, що саме вчора побачив. Я даруйте, що я це на початку скажу, але просто воно мені так закарбувалося, що от на тому якраз тому так званому параді тої битої, підстреленої, згореної бронетехніки на Хрещатику, на один із тих якихось бронетранспортерів виліз кіт, підняв хвіст і наклав велику купу. От і розумієте, і багато людей це фотографувало з розумінням, ну це можливо дуже примітивно, це якось вульгарно навіть виглядає, але багато хто це сприйняв як якийсь такий, ну такий маленький, дрібний, шаржовий, може трошки гротесковий, але символ того, що отак це буває. Ти приходиш в країну з думкою, що за 3 дні ти будеш в параді марширувати по Хрещатику, і ти будуть хліб-сіль з триколором давати. А пізніше твою биту техніку коти обходжують. І це попри ту якусь бравурність того всього, що я сказав, насправді це не знімає ось власне оцієї якоїсь переможності. І мені здається, ми вже в перелам переможності увійшли. Я ось коли сів це крісло, я напроти себе побачив на цій плазмі сформульоване запитання, ну, речення «Історія непрограної війни», то я, власне кажучи, би слово «непрограної» з часткою «не» уже би перевертав на «непереможну». Тому що оцей злам уже, здається, психологічний відбувся мілітарний, відбувся в частині національного духу, національного підйому. І, власне, це, мені здається, є основним результатом вчорашнього Дня Незалежності, коли оцей дух уже настільки є безальтернативний і такий ультимативний для кожного, хто зараз в Україні себе з нею пов'язує. Це, мені здається, вже безповоротні речі. І заради того, насправді, дуже багато поколінь долучилося. Це така якась квінтесенція всієї державотворчості, яка, можливо, більше 100 років триває, по великому рахунку. Оце так нагромаджувалося оце відчуття своєї державності. І от нарешті воно просто от прийшло як остаточний факт, і всі зрозуміли, що ну вже все, дороги назад вже немає абсолютно. Це і війна за незалежність, за неї, за буття, тому що залежним можна жити до віку, але ти тоді не будеш собою. А це війна за бути собою, і оці всі такі ціннісні речі, мені здається, вони вже устаканилися.
Вони вже лягли, вони вже стали якби фундаментом нової модерної свідомості українців. І це, власне, і є та така духовна, невидима, незрима уже перемога. 32 роки, справді, якщо говорити про людське життя, все подроздовго, це якщо не поважний вік, хоча поважний, так, але він вік такого розквіту, коли людина вже набуває якихось певних знань, вмінь, вже має досвід, але при цьому зберігає ще, скажімо так, молодість свого розуму, різкість цього розуму. Як для держави, яким він може стати? Ми розуміємо, що ніхто достеменно цього знати не може. Я далекий від аналогії з людським віком. Я стою на позиції, що в Україні не 31, а в Україні багато сотень. І це сакральне українське, це не є щось нове з чистого аркушу, яке з'явилося просто з нуля в серпні 91-го. Це мало дуже серйозні предтечі, які роблять нас не модерною такою молодою державою, як це дуже вигідно говорити людям без історичного коріння, перекоти полям, які, от розумієте, вчора прокинулися і раптом уздріли, що є ще й, знаєте, якась Україна і сильна, і так далі. Хто знає, хто це відчуває питомо, для того Україна є все ж таки такою сакральною історичним феноменом, і тут не 31. Мені не подобається ця цифра, тому що 91-й рік – це не день проголошення для мене, а день відновлення. І я проти цифри 31. Нам 100 раз по 31, в кращому випадку. І це треба завжди пам'ятати, бо це дає коріння, бо якраз це вкорінює тебе в ту землю, і ти, як той багатостолітній дуб, ти просто будеш стояти тут просто дійсно до переможі. А як нам от мудро на державному рівні до цього перейти? Тому що ми теж про це в команді говорили, що це важливо, так. Нам не 31, у нас багатовічна історія, але як от це на всю державу перенести, розумієте? Ну, це має бути державна воля і державне рішення. Я боюся, що теперішній істеблішмент не представляє собою людей з такою об'ємною, навіть не 3D, а 5D історичною панорамною свідомістю і мисленням. Так не є, це по факту, тому ніхто не винен. Так просто є, як константа. Тому, мені здається, це буде впиратися все ж таки в цю політичну волю себе переосмислювати. Тому що це насправді все міняє. Це міняє якраз позиціонування українського в сторону ось тих першовитоків, за які йде війна. Бо насправді Росія собі привласнила, це абсолютно слушно в цій студії прозвучало слово «крадій». Це є цивілізаційний злодій, це є той цивілізаційний гуманітарний мародер, який просто привласнює собі, видаючи чуже за своє, тому що свого там нема, там навіть вони той кокошник стибрили, к чортовій матері, з якихось пермських тих племен, розумієте, воно навіть не могло собі валенки придумати, бо то взагалі з далекого сходу. Та воно навіть водку не могло нормально придумати, тому що їм тільки Петро І зі Швеції там запозичив ту водку, щоб мали ті бояри смердячі, що жрати, пити і валятися, як свині під столом. Тоді, коли Україна була поневолена, але культурна і гуманітарна, от як стержень. Тому це в політичну волю впирається. Я думаю, це для тої прошитої ідеологічної частини суспільства навіть нема б що говорити. Вони цю тяглість історичну прокладають до Київської Русі. Це все є один часовий континуум з своїми страшними там перервами, але це ні в кого не викликає ніяких сумнів. А я би хотів, до речі, зрефлексувати на папу, бо щось мене воно переслідує. Я, звичайно, не папа. Ну, мені далеко до папи при моїх-то гріхах, то кажуть, але... Але я теж думав про ту Дугіну, розумієте. Я то думав, я так собі надумав, що, знаєте, перший раз в житті бачу, коли тротилові вибухи і повномасштабні пожежі так позитивно впливають на стан і колір шкіри потерпілих. Ви знаєте? Отак подивишся на ту панночку гоголівську Звія, яка, розумієте, таке враження, що десь тільки вималювана в якихось найкращих косметологічних центрах своєї грьобаної Подмосков'ї, і ти там не побачиш тих людей, які обгоріли в машині і могли бути підірвані. І мені це все дуже
пахне і смердить отим містицизмом. І прізвище Дугін для мене тут є ключовим, тому що він і є той російський псевдоезотеричний містик. Це невід'ємна людина в цій світі, диявольській трійці, тройці чекістів. Путін, Кирил і Дугін. Це три, на кому тримається оцей православний іділ. Це є одержавлений тероризм, який діє виключно як псевдомісійна, якась псевдообрана така ідеологема, яка нав'язує кому? Отим непритомним своїм Ванькам-Нікалашкам, які от дуб дерева, воно от далі свого якогось того краю не вилазило, їм дуже лягає на їхню душу оту всю псевдоезотерику про якийсь там глибокий символізм, оце якісь російські покликання, російську вищість обрані. Це насправді дуже серйозна тема, бо Дугін у цій тріаді православного іділа терористичного відповідає саме за оту частину есхатологічну. Він додає містики всьому рашизму як такому. І не випадково його донька з тим дуже інсценізованим, провокативним, намальованим в кращих традиціях ФСБ інсценізованих тих технологіях, оце умертвлення сакральне во ім'я того, щоб оправдати в очах Ваньків і Ніколашек майбутній російський тероризм стосовно України. І це роблено дуже хитро, підступно. Так діють фанатики. То вона вмерла чи ні? Я маю таке щиру надію, щоб її вже там не було. Але судячи по тому, що нам показали, я припускаю, що ту містифікацію ми можемо припустити. Це дуже по-їхньому. Тому що вони починали свій чекістський шлях з фейкових і з підставних провокативних таких сакральних речей, які от вводили все російське суспільство в ту сліпу абсолютно зомбі таку псевдовіру. І оскільки це містики, оскільки це схиблені фанатики, оскільки вони мислять дуже нелінійно і тому вони підступні, я тут можу припустити абсолютно все. А стосовно Америки, я, звичайно, не американіст, я теж послухав нашу шановну гостю. Я не американіст, не є членом американського суспільства, але щотижня маю прямий півгодинний радіоетер на радіо Чикаго, і там є постійно інтерактиви, постійно тримаю стосунок з українською діаспорою, і хочу сказати, що те, що я відчув і те, що я бачу, навіть по тих праймеріс, які зараз відбулися по багатьох округах, майже всюди з величезним. Просто там відсоток поза 90, от ви мене підправте, в відсотках трампісти перемагають. Тобто готується Америка дійсно під зміну істеблішменту, а республіканці це є... Я не хочу говорити, що це буде щось переворотне, тому що тут треба, щоб говорили фахівці-міжнародники. Але те, що я від них чую, все ж таки почнуться каскади незручних запитань по Україні. В частині звітності коштів, що поки що не обговорюється. В частині там, використання американської зброї, там, відсотку втрат, що теж зараз не обговорюється, бо всі розуміють, поки є така фаза, не до цього. Якраз республіканці в тому мені виглядають доволі невчасними, я так скажу. Якраз через це. І воно мене насправді непокоїть, бо мені здається, що нам не варто зараз якби навіть думати про зміну певного ставлення до України. На 32-й рік, останнє, що я скажу, бо я теж про це думаю, я, власне, якраз і про це думаю. Мене цікавить те, щоб не програти мир. Бо я в вашій студії таку місяць колись там тому сказав цю фразу, вона насправді дуже ємка, і вона звучить як завдання для кожного українця. Бо можна виграти війну, програти мир. І це дуже, дуже виклично для мене. Якраз це день наступний. Тому що вчора, коли я дивився на той пафосний надрив святкування Дня Незалежності, я безумовно торжествував, як і кожен українець. Тому що ми побачили нарешті, зрозумієте, це народження, це горнило тих людей, які от щось проблиснуло їм за ті 30 років, що таке Україна. І тоді вже не такими смішними виглядали всі ті, хто термосили 30 років і достукувалися. Слава Богу, це сталося. Не хоча б такою ціною. Але є наступні дні. І в ці наступні дні я не хочу далі. І про це теж треба говорити, щоб все ж таки перемагала умовно якась країна якихось Трухіних.
де система буде рятувати своїх. І навіть якщо вся країна бачила відео про те, що Бухий, народний депутат з монобільшості, під 150 тисяч пропонує патрульному за те, щоб піти в ліс і оформитися як пасажир. А виявляється, що в нашій країні, коли весь вся країна надривно святкує День Незалежності, можна присудити 850 гривень штрафу при ДТП, який найскандальніший в країні, і вдавати, що цього не існує. І 32-й рік Незалежності – це теж рік батальйонів монахів, тому що це є викорміші теперішніх і попередніх. І про це теж треба говорити. І це лише Монако, і це лише 84. А подивіться по всіх інших країнах Європи і по інших арабських султанатах, і ви там знайдете не лише батальйон, там будуть цілі польові армії і дивізії, і ім'я їм легіон. Тих, хто обкрав цю державу і коли запахло смаженим, звалив. Тому що коли наші люди своїх дружин і дітей ховали за кордоном, щоб кровинку свою зберегти, та так система ховала за кордоном своїх кровинок. Суддів, нардепів, забудовників, всяких рішал, тендерників, з будівельних мафій, з правосудних мафій і так далі. І вони теж захищалися цією системою. Тому для нас питання внутрішнього фронту, я це стверджую, навіть комусь це може не подобатись, є не менш рівнозначним, ніж зовнішнім. І тут я підтримую думку і нашого військовика, і пана Михайла Цимбалюка про те, що кожен має на своєму фронті теж бути бійцем. Тому що не лише мілітарно проводяться війни, а війни проводяться в ім'я змін на краще, аби не виглядали пізніше марними такі страшні жертви. І це вже є завдання внутрішніх фронтів кожного українця, який повинен ставити дуже високу планку до політики, до політиків, до себе, до своєї внутрішньої відповідальності, до безкомпромісності і так далі. І мені здається, цей 32-й рік буде завданням тих внутрішніх фронтів, на яких ми маємо перемагати теж так само феєрично, як і на всіх інших.